равно встреча была полезная. И члены Рады, тоже некоторые начинают задумываться о том, что происходит у нас сегодня. Да, правильно. А ну-ка расскажите, пожалуйста, это вы кто, откуда? Газета «Наша версія», газета головного управління МВС. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається і яка ситуація тут? Будь ласка, зайдіть в адміністрацію. Там всі є, члени ради, голова, там із них попитайте, як вони працюють. Попитайте. Хорошо, дякую. А взагалі перенесли конференцію. 27-го повинна бути звітно-виборча конференція, а зв'язку яка з чим ніхто не має права переносити. А зв'язку з чим перенесли? Незрозуміло. Голови комісії. Ревізійної комісії, комісії, члена ревізійної комісії. Якоби, але це так на словах, ми нічого не знаємо. Заключение там, и более того, что дело уголовно открыто, только никто не покажет ни открытого дела. Криминальная справа в связи с чем открыта? С побытям. Ну мы не знаем, это здесь слив. Давайте не будем это питание, не будем говорить. Значит, я вам скажу, звітно-виборча конференция, незалежно, хто хворіє, не хворіє, чи голова хворіє, вона відбувається через 3 роки після уповного. Закінчились повноваження голови ради, ревізійної комісії, членів ради. Закінчилась все, конференція звітно-виборча повинна відбутись. І ніхто не має права її перенести. Це статут, це рішення конференції в 2014 році провести. Тому ніхто не має права, це найвищий орган. Це все трудовий. Добре, дякую. В чому смисл? Вивішен банер о том, что побиття, відкрита кримінальна справа. Подписи нет. Что это подписывает председатель комиссии и так далее. То есть распечатываются листовки, рассылаются, распространяются по дачам. Нигде без подписи личной, во-первых. То есть не прилагается на основании какого документа, открыта справа. Дай выйти. А вы, будь ласка, ще вас есть? Ви кажете, що жінку, яку побили, вона є садівником тут? Да, вона садівник. Вона тут проживає? Да. А можна з нею зустрітись? Думаю, что да, но это... А? Нет, так мы не знаем организацию. Не так близко знаю эту женщину. И... Ну, мне сказать на словах, мне скорая помощь, которая документ. Приехала, документ мне треба. Помощи не оказывала, потому что сказали, что нет. Мне треба документы знать, куда вы еще. Что случилось-то, непонятно. Так, ну, это все на разговорах. Вы сначала поэтому... Все нужно проверять. Садоводы поведомляли, что была побита жінка. Можете прокоментувати дану ситуацію і назвати людей, які побили цю жінку? Чи зверталися ви до поліції, чи писалася заява? Прокоментуйте, будь ласка, дану ситуацію. Кожен рік перед конференцією йде перевірка ревізійною комісією фінансово-господарської діяльності об'єднання касу, матеріальні цінності. Кожен 3 члени ревізійної комісії. Голова ревізійної комісії Осавелюк Тамара Олексіївна перевіряла матеріальні цінності. Зайдіть, будь ласка. Матеріальні цінності. Пішли, в нас там вагончик такий спеціальний є, там зберігаються бензопіли, болгарки, сучкорізи, інструменти. Пішли, це була правда, тому що пішла голова ревізійної комісії і я пішла там в той вагончик. Потім ми обнаружили, що там нічого немає, потім коли вігончик був закритий, ми стукали, там знаходився, значить, в мене завхоз Дмитрієв, я його взяла завхозом, він давав чесне слово, що буде чесно працювати. Тут в мене є питання по актам, які вони проводили пломбування, я вам зараз їх покажу, добре? Скажи, да. Я вам задав конкретне запитання по жінці, яку побили. Да. Її побили, які причини побиття, хто її побив, да. І в зв'язку з чим? Я зрозуміла. Розказую, вона проводила з відомості, проводить ревізію. Шукає налічення всіх зареєстрованих, які у нас на балансі стоять речі, електрообладнання, інструменти, і вона це все відмічає, щось є, щось немає. Вона дуже тщательна, до кожного болтика. Вона пішла перевірити матеріальні цінності, які лежать в цьому вагончику. Значить, її побив Дмитрієв. За що? Що, ви хотіли украсти інструменти? Подождіть. Дмитрієв Ігор Павлович, він завхоз. Вона прийшла туди з ревізією. Вони закрились, вона там стукала. Я поїхала, щоб, від'їхала на хвилинку. Я буквально приїхала, вже був крик. Стояла ще жінка на вулиці, кричала. Ми туди всі прибігли. Вилітає Тамара Олексіївна з вагончика, відкриваються двері. Вилітає вона слідом, кулак її в плече.
значить, вишвирнули її, і вона б'ється, там стоїть ржавий старий гараж. Вона спиною об цей гараж і сіла. З вагончика вискакує, не можу відключити, ти дивись. З вагончика вискакує, да, будь ласка, Дмитрієв з нашим ксероксом і з цілим мішком цих листівок, що вони там вішають. Вискакує, ще мене відштовхнув, в мене велосипед туди впав на вагончик, але я підскочила до цієї Тамари Олексійовни. Там, я ж кажу, що ще люди були. І вона осіла і замокла. А потім каже, визовіть поліцію. Я набрала на телефоні поліцію і даю їй телефон. Кажу, ви кажіть, куди їхати, тому що вона живе, ну, на масиві, я не знаю, якому домі, не знала. Вона викликала поліцію, ну, її так трясло, що поліція запитали, викликали. Поліція викликала швидку допомогу. Приїхала швидка допомога і поліція, ну, зафіксували такий факт. Швидка допомога. Потім в неї був слідчий, дав їй направлення, дали їй направлення на суд медекспертизу. Це було в неділю, її побиття було, тому що тут стояли і садоводи стояли, всі бачили. Всі бачили садоводи її. Ну, хто її потім... ну, конкретно? А потім, значить, потім вони поїхали в поліцію, написали заяву. Там відкрили по факту побиття, відкрили кримінальне провадження. Судмедекспертиза направила її в лікарню зразу ж по швидкій. І її зразу ж поклали в лікарню на Шевченка. На Шевченка. В місті Бровари, так? Да, в місті Бровари. Скажіть, будь ласка, а можливо сьогодні з нею поспілкуватись? Та можливо, мабуть, я зараз позвоню. Її вчора привезли з лікарні. Дякую. Можливо. Скажіть, будь ласка, можете прокоментувати події стосовно вашого побиття, представитися, яку посаду ви займаєте в даному садовому товаристві? Ну, хто ви? В садовому товаристві «Трудовік». 3 роки назад я була обрана председателем ревізійної комісії садового товариства «Трудовік». Це закріплено в уставі, в положенні, в статуті, що раз в 3 роки вибирається ревізійна комісія. 3 роки підряд я їх перевіряла перед отчетним виборним зібранням за год. Це документальна виборочна фінансових документів, фінансової діяльності трудовика. В процесі перевірки 2017 року, 13 мая, була проведена перевірка касові, а потім почалася інвентаризація матеріальних цінностей. Пішли перевіряти матеріально відповідне лице завхоза Дмитрієва, який 3 дні ховався, знаючи, що проходить ревізія цінності, які по договору матеріальної відповідальності числяться за ним. Він ховався і не давав це саме перевірити. В суботу прийшла комісія перевіряти його цінності. Один член комісії ходив за ключом, другий стояв рядом, люди стояли. Він ховався від нас. Ну, коли побачив, що трохи ми розійшлися, відійшли від будки, вискочив. Я підійшла і сказала, будь ласка, ну не будь ласка, я не говорила, я сказала, покажіть, будь ласка, цінності, які знаходяться в цьому приміщенні. На що він сказав, я тобі зараз покажу цінності, схватив мене за воротник куртки і вдарив у гараж рядом стоящий. При цьому люди, які стояли на розстоянні 3 метрів, це бачили. Я почала кричати, всі розбігались. Тобто це було при свідках, так? Так, поприбігали, те саме. Я почала кричати, що люди, я говорю, тебе вб'ють тут, і ніхто не боє знати, і ніхто не боє чути, і все. А між гаражами, дійсно, таке те саме, що... Ну там 1.5 метра, там сіні. 1.5 метра, і радіус видимості 30, що так... наискось, не то, що ти дивишся. Тобто, що... плохо просматривається це все розстояння. Ну, ця Ніна бачила. Він другий. Це зробив Дмитрієв, завідуючий хазяйством. Дмитрієв тебе ударив. Так, да, Дмитрієв ударив мене в гараж головою. Я так це сам потемніло в глаза, я немножко сповзла на пол. Але своє діло не, це саме, не закінчила. Я ще пішла в це приміщення в хазяйство, сказала, покажіть мені піли. Де він мене взяв за шкібарки і почав трусити. Я рядом з ним знаходився фамілія, як цього пацана? Гончарук. Гончарук, який в сумку в це время крав цінності з хазяйственного приміщення трудовик. Дмитрієв сказав, це не приміщення трудовика. І що ви тут знаходитесь, що ви до мене прийшли? Я говорю, матеріальна особа,
будь ласка, покажіть пі оці бензопілу, яка за вами числиться. На що він мене тискав і бив плечі, бив по тих місцях, де те саме. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з цими подіями ви зверталися до поліції? Так, да, це те саме. Ми звернулися. Значить, 13-го одразу вже позвонили в поліцію. І в скору допомогу. 15 минут первого. Да. Тут же, по факту. Приїхав наряд поліції, посмотрел, все розпросив, говорить, ну драки вже нет, ждіть оперативно-слідственну групу. Вони уїхали, і часа через 2 или 3 приїхала оперативно-слідственна група. Вот. Они составили протокол, провели опрос, все зафиксировали, выдали памятку. Тобто у вашої дружини статус потерпілої? Да, да. А що ви ще за документи тримаєте? Вот. Выдали памятку, и сразу за ними приехала скорая помощь, провела освидетельствование, обнаружили это самое, признаки побытия. Вот, струс мозгу, сделали ей 4 укола. И направлено дали в поликлинику. И направлено в поликлинику. И настойчиво требовали, чтобы я тут же была госпитализирована. Ну так, тут... як вони провели мені ряд таких хороших уколів, мені так наче стало. Їй легше стало, і вона вже те саме, що може. Поки під дійством була укол. А во вторник, 16 числа, ми приїхали на прийом к следователю. Я поїхала в поліклініку. Подожди, ми поїхали на прийом к следователю, але там ніхто нічого не знав, вроді би ніхто нічого не знає. Я пішов, зареєстрував заяву. Після цього одразу у нас прийняли. Вот, и сказали, что будет заниматься следователь Семенов Александр. Что у вас еще за документы? Значит, у нас. Значит, когда начали проходить судэкспертизу, предварительно сняли и дали направление в больницу на подтверждение струса головного мозга. На госпитализацию. Это направление на госпитализацию. На госпитализацию. На голове выявлено. И она проходила госпитализацию, вот есть... Виписка з історії хвороби, де все розписано, що, як, почому і що потрібно. Підтвердили струс мозку, зміщення хребців шиї на 1.5 мм і травма, і пульси, те саме, такий те саме, страх, як після побиття, таке да. Чувство нервозності. Ксюша, я перезвоню, ми ще зараз. Скажіть, будь ласка, за вашою заявою відкрите кримінальне провадження? Так, да, за моєю заявою відкрите кримінальне провадження. Следователь требує підтвердження випуску з поліклініки і все. Ну, да, это самое. Якщо у вас є медекспертиза. Судмедекспертиза підтвердить після виписки з лікарняного, підтвердить, это є лікарняний, є щото плата за койко місце, є направлення, всі чеки, які я потратила. На лечение, все это. Лечение я потратила. Це в Броварській лікарні, так? В Броварській лікарні, так. Да. Є свідки, всі телефони, що я там лежала, і капельниці, всі кажуть, де мене вени поколені, всі тут такі. Зараз я ще один документ покажу. Показувати. Сидіть вам без камери, покажу, дивіться, що. Да, є побиті. Кожен день по 10 уколів. Я тратила кожен день по 400 гривень на одні уколи. Зрозуміло, дякую. Ну так як я приписана в Києві, то при всьому уваженні до мене, до моєї должності, главврач, я ходила, він говорить, таке положення Міністерства здравоохранення, що іногородній повинен заплатити за койко місце. І все, я заплатила. І то, слава Богу, 3 дні вони а дали. А тому, що повинна бути інвентаризація, Дмитрієв знав, от лично, от розпись. Приказе с установкой даты. Поэтому говорить о том, что он ничего не знал и что это проводится, голословно все. Лично до него довели приказ, и он расписался. Тобто він знав за цю перевірку і перевірку, повинен... Він тікав 3 дні, і треба було, щоб в суботу, це все, ти так розслаблений, йти і отримати по голові, і потім 10 днів це потеряти життя. А теперь еще, кроме того, что 10 дней, еще тут врачи написали, что надо и в кардиологию обращаться, и... Ну, то есть реабилитационный период будет, ну... И гора таблеток. Еще неизвестно, чем, что выразится в смещениях, это самое, позвонка, что даст. На зрение. То есть, это все ж связано и с возрастом, и с тем с нервным стрессом, который человек перенес. Это ж... Добрый, дякую. Это безобразный факт. И, на мой взгляд,
он должен быть, ну, расследован в рамках уголовного производства. Никак иначе. То, что эта женщина является ревизором и во время исполнения служебных обязанностей получила такие травмы, отягощает вину тех, кто это сделал.